Сьогодні одразу дві теми. Спочатку перша, а потім друга. Ізоморфність грає. Ну і одразу визначення, щоб ви розуміли, про що йде мова. Значить, ми кажемо, що графи G та H є ізоморфними. І позначаємо це класичним символом T. Да? Тоді та тільки тоді, коли в мене існує відображення з множини вершин G на множину вершин H. Це відображення є бієкцією. І має додаткову властивість. Якщо у вас є ребро у графі G, то відображення F переводить його у ребро у графі H і навпаки. Тобто для двох довільних вершин у графі G у вас у графі G є ребро у V, тоді та тільки тоді. Коли FU та FV – це дві вершини, між якими є ребро у графі A. Там щось зрозуміло? Зараз. В мене повинно існувати відображення між множинами вершин цих двох графів. Це відображення повинно бути бієкцією, тобто одні вершини з графу G співставляються строго одна вершина з графу H і навпаки. І це відображення переводить ребра у ребра. Тобто якщо у вас є ребро у графі G, то образи вершин кінців цього ребра повинні утворювати ребро у графі H. І навпаки. Важливо, що це в обидва боки працює. Ну, що? Розглянемо. Ось такий граф – це повний двочастковий граф К3-3, як ви повинні, можливо, пам'ятати. Тобто у вас і три вершини, вони між собою поєднані всіми можливими. А тут розглянемо ось такий граф. Так. Зауважте, як я перенумерував вершини. Зараз зрозумієте, чому. І, тобто, О1, У2, У3, У4, У5, У6. Ні. Отут вершини нема. Якщо що. Але це буде цикл, так? Ну, зовнішній цикл є, але сам граф не цикл. Це граф ще не цикл. Причому не один, а багато. Дивіться. Два дуже не похожі графи. Але вони ізоморфні. Тобто, якщо ви розглянете відображення, між множинами вершин цих графів,
Все нехай в мене буде гра вже, все нехай в мене буде гра мало. Яке відображення? Воно співставляє вершини з однаковими номерами між собою. То зараз ми побачимо, що всі ребра графу G переходять у ребра графу H. Скажімо, є в мене ребра з вершини V1, це V1, V4, це V1, V5 і V1, V6. Тобто є ось таке ребро і ось таке ребро. Так? Якщо я подію нашим відображенням F, то що я повинен одержати? Тут буде У1, У4. Чи є таке ребро в цьому графі? Ось воно. Так? Це буде У1, У5. Чи є таке ребро в цьому графі? Ось воно. І це буде У1, У6. Ось воно. Ну і таким чином можна перебрати всі інші ребра і показати, що кожне ребро звідси відповідає ребро тут. А чому це так? Ну подивіться. Візьміть ці дві вершини. І замініться. І ви побачите, що це буде ось ця картина. А тепер що ховається за цим страшним визначенням? Ізоморфні графи — це графи, які мають однакові діаграми. Так можуть бути різні вершини, так можуть бути різні позначення на цих вершинах, але можна їх намалювати однаковим чином. Так що картинка у нас буде однакова. Ну і все. Ну, як ми пам'ятаємо, графи зображати можна безліч різних способів. Тому нас цікавить з точки зору діаграми саме наявність ребра на його формі. Це зрозуміло. Тобто, якщо я, скажімо, знов таки, намалюю ось так, то це все одно буде ізоморфний граф нашому попередньому. Так? Хоча і не такий красивий. Так ось, коли я кажу ізоморфність, то це є відношення на множині графів. Тобто це бінарне відношення, яке пов'язує два графи. Коли я кажу ізоморфізм, то це є оце відображення F. Тобто F. Ми звемо ізоморфізм. Ну, відповідно, два графи ізоморфні, якщо між ними можна побудувати ізоморфізм. Так. Ну що треба зробити? Якщо розглядати ізоморфність як бінарне відношення, то як ви думаєте, що це буде за бінарне відношення? Функціональне. Ні. Чому я позначив його тільдою? Це буде відношення еквівалентності. Чого? Це доведіть самостійно. Тобто це відношення, воно розбиває множину графів на класи. Графів, що є еквівалентними між собою. Що це за класи? Еквівалентні. Як ми їх описуємо? Все додано. Клас еквівалентності — це всі графи, які описуються однією діаграмою. Пам'ятаєте, минулого, здається, разу, коли ми теорему Кейна доводили, так, я казав, що воно стосується помічених дерев. Тобто дерев, де вершини мають певні помітки, позначки. І нам важливо, ну, картинка може бути однакова, але нумерація вершин інша, тому це буде інше дерево. Ось. Так ось, якщо ми переходимо до ізоморфних дерев, так, тобто дерев,
з однією картинкою. Ну, там задача їх обчислення їх кількості, вона ускладнюється. Тому складнюється значно. Так. Ня? Чи є питання до всього цього? Добре. Ну, тоді. Зараз ми сформулюємо певний перелік вимог для двографів, щоб вони, можливо, були із умов. Ти пам'ятаєш, що таке необхідні умови? Мінімальні умови, які повинні виконувати. Ні. Вже ні. Не так. Тобто, якщо ці умови виконуються, то можливо воно буде так, а можливо буде ні. Але якщо хоч щось порушується, то точно ні. Отже. Нехай G і H – два ізоморфні графи. І F – це ізоморфізм. Між ними. Тоді. Що можна сказати про множину вершин цих двох графів? Це рівних одна рівна. Звісно, якщо f це бієкція між множинами вершин, то вершин повинна бути однакова кількість. Тобто, якщо ви бачите, що в вашому графі різна кількість вершин, то вони не є ізоморфними одноразово. Добре, що можна сказати про кількість ребер? Однаково. Ізоморфізм переводить одне ребро в одне ребро. І навпаки. Тому кількість ребер повинна співпадати. Якщо у вас є у графі G певний маршрут, там послідовність вершин з'єднана ребрами, і ви подієте на всі ці вершини відображенням F, то що ви одержите? Ну, не такий самий, але відповідний йому маршрут у графі H. Тобто ваш ізоморфізм повинен переводити маршрути у маршрути, а цикли у цикли. Причому із збереженням довжини, ну що майже очевидно. Якщо ви можете вказати в одному графі певний маршрут, якому немає відповідності, у другому графі, ну то все, графи не є ізоморфними, бо порушується ця умова. Далі. Що можна сказати про степені вершин? Однакові. Ну, типа, существує така ж вершина з такою ж степені. Не строго. Потрібно більше. Для кожної вершини з G існує така вершина A. З такою ж степені. Ну ладно, давай. Значить, якщо ви берете довільну вершину графу G і берете її образ при ізоморфізмі, то степені цих вершин повинні співпадати. Не просто існує, ну, так, саме так. По образу. Ну чому? Тому що всі ребра, що виходять з даної вершини, переходять у ребра, що виходять з образу даної вершини. І кількість також співпаде. Відповідно, якщо ми введемо поняття з
спектрографу. Це буде мультимножина, підкреслюється. Так, ви щось бачите? Тобто я пробігаю всі вершини графу G і записую їх степені, і це є мультимножина. Якщо у вас є дві вершини степені 1, то буде дві одинички в цій множині. Ну і відповідно, спектри графів повинні зберігатися. Тобто ви дивитесь, скільки у вас вершин степені 0, степені 1, степені 2, степені 3, степені 4 і так далі. У цьому графі і у цьому графі. Якщо ці два набори степені не співпадають, то графи точно не ізоморфні. Чому цю умову легше перевіряти, ніж цю? Просто. Там нам потрібно знати відображення. Звісно. Тут ми вже користуємося тим, що ми знаємо f. А в згаданому випадку нам потрібно перевірити, чи існує таке f. Ось. Добре. А ізоморфізм буде зберігати назвемо це спектром ребра. Тобто якщо у вас ребро є належить граф уже, то його спектром назвемо впорядковану пару. Зі степенів кінців цього ребра. Чому я кажу впорядковану пару? Ну, якщо граф не орієнтований, можна не впорядковану пару. Але якщо він буде орієнтований, про що ми трошки далі будемо казати. То нам буде важливо, яка вершина перша, яка є друга. Ось тут саме таке. Якщо в нас це важливо, то ізоморфізм повинен зберігати цю важливість. Так ось, а. Відповідно, якщо у вас є два ізоморфні графи, то через те, що у вас ізоморфізм зберігає степені вершин, і ребро переводиться у ребро, то степені його кінців повинні зберігатися. Так? І знову, відповідно, якщо ви дивитесь на граф, бачите, що в одному графі у вас дві вершини степені 5 поєднані ребром, а в іншому не поєднані, то граф не ізоморфний. Нарешті, останнє визначення. Ще є в нас така собі структура сусідства. Ми беремо вершину і беремо степені всіх її сусідів. Ну і це знов-таки мультимножина. І знов-таки, якщо два графи є ізоморфними, то ізоморфізм буде зберігати всі структури сусідства в цьому графі. Thank you.
є репліка на це, але на камеру. Зафіксуйте, будь ласка. Ну, ми фактично оце все доводили під час формулювання. Так? Я не буду зосереджуватись зараз на цьому. Але зафіксуйте, що виконання всіх цих умов не гарантує, що графи будуть із умов. Якщо ви всі виконуєте? Так. Тобто всі ці умови, всі шість умов ви можете перебрати, передивитись, воно все буде працювати. Ось. Але це не гарантує, що графи будуть із умов. На жаль, приклад цього, він, ну, завеликий. Тому наразі я його малювати, мабуть, не буду. Я вам інший приклад намалюю, коли у вас не виконується лише одна з цих умов. Не очевидно. Розглянемо два графи на шести вершинах. Один має ось таку форму. А інший має ось таку форму. Давайте перевіримо, чи будуть вони із умов. Ні. Чи зберігається в них кількість вершин? Так. Чи з вершин, чи там, чи там. Чи зберігається в них кількість ребер? Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Зберігається. Добре. Що можна сказати про степені вершин цієї біографії? Ну, всі степені дорівнюють трьом. Це регулярний граф, ну, кубічний граф називається, так? Ще той кубічний граф, ще той кубічний граф. Відповідно, якщо степені всіх вершин однакові, то у вас одночасний спектр графу зберігається, і спектр кожної вершини зберігається, і спектр кожного ребра, і всі структури сусідства, бо вони всі однакові. Тобто всі умови з 4 по 6 для довільних наборів вершин, вони зберігаються. Але треба перевірити умову 3. Умову 3 перевіряти дуже тяжко, тому що треба фактично перебрати всі ланцюги і всі цикли всередині графу. А може ви одразу щось побачите? Так, дуже. Ну там типа діагональка є, скажімо так. Перенумерував. Немає маршруту, в другому графі немає маршруту 1, 6, 5, 4. Або 4, 5. Так, в тебе номера можуть мінятись. Ізоморфізм може переводити вершину з номером 1 у вершину з номером 3. Ніхто не забороняє. Ну, це цикли повинні. Так, ще раз коротко. А, да. Це два різних графи, два різних набори номерів вершин. У вас може ізоморфізм переводити в 1, в 3, в 2, в 5 і так далі. Так? Ну, от смотри. Треба лише перевіряти, що у вас ребра будуть при цьому переходити. У нас є, типу, маршрут В3. У нас нету циклу В1, В5, В6, В6, В5, В1. Нету циклу В1, В5, В6, В3, В1. Так ось тобі цикл довжини 4. Можемо розглядати його як кандидат. Ну, у нас же ж є іменно такого ж цикла. Так, ще раз, я номери вершин підгоню, щоб такий цикл був. Ну, скажімо, В1 перейде В1, В5, В5, В6, В6, В2, В2. Ну, чи ти як подчись? Він не буде якогось іншого циклу. Так вже нам буде їздити. Бо в
у вас в цьому графі є цикл добре не три. А там є один. А в цьому графі можна перебрати всі цикли, вони всі парної довжини. Тому в цьому графі циклів довжини 3 нема. Тому ці графи не ізоморфні. Бо ізоморфізм зберіг би у вас цикл довжини 3. У циклів довжини 4 тут є щонайменше 3. Ну, ось такий, ось такий і ось такий. Так? Може ще щось знайду? Тут циклів довжини 4, ну певна кількість також є. Ну, здається, що більше, ми це зрозуміли, так? А ось циклів довжини 3 в правому графі вони є, а в лівому їх нема. І довжини 5. Ну, це треба вже перевіряти. В когось у розрахункові буде задача, як, власне, вчислювати кількість циклів довжини 3. Тобто це проста арифметична задача. Ось. Так ось, ці графи, значить, зафіксуйте. Ці графи не ізоморфні. Як би ви не будували відображення між множинами вершин, ви не можете його зробити так, щоб воно зберігало ось той цикл. Тому що, ну, в нікуди. Нема там таких образів, щоб цей цикл зберігся. Ням? А ми можемо якось так перевірити, щоб ми точно знали, що його є графом? Дуже гарне питання. Саме до нього я зараз і намагався перейти. Ось пишемо. В загальному випадку задача перевірки графів на ізоморфність вона є дуже і дуже складною. Саме з точки зору обчислювальної математики. Вона має розв'язок. Зараз це допишіть. Який вона має розв'язок? Перевірити всі вершини. Ну, треба перебрати всі можливі відображення з однієї можливої вершини на іншу. Так? І подивіться, чи буде воно ізоморфізмом, чи не буде. Скільки в нас існує відображень між множинами вершин, якщо в нас сам вершин? Но! Кількість бієкцій. Хто там у п'ятницю колок стає? Два бені. Це бієкція, це взаємно однозначне співставлення. Все-таки вам треба взяти один набір вершин, взяти інший набір вершин і переставити її між собою. І побудувати відображення. Тобто, якщо я захочу перевірити, забажаю перевірити, що в мене два графи ізоморфні шляхом перебору всіх можливих бієкцій між вершинами і перевірки їхньої ізоморфності, сама перевірка це вже якась задача. Ось. Але цих бієкцій існує n факторіал. Це число, що зростає дуже швидко. Ось. А жодного іншого нормального алгоритму, який би для двох довільних графів перевіряв, чи є вони ізоморфними, поки що не знаю. В загальному випадку ця задача є складною. Є часткові випадки, для яких вона розв'язана ефективно.
Зокрема, це дерева. Тобто перевірити, чи є ізоморфними два дерева, це швидко. Це так звані планарні графи, про які ми наступного тижня будемо говорити. Це графи, що мають певні обмеження на кількість вершин, кількість ребер та структури сусідства, які там є. Ось. Але треба розуміти, що на відміну від інших трикапок, які я раніше малював, тут таких класів дуже мало. Деяких слайдів не ефективно для розв'язки цієї задачі. Але це ще не сама складна задача, яка в нас є. Є задача, коли мені потрібно не перевірити два графи на ізоморфність, а перевірити, чи є всередині одного графу підграф, який є ізоморфним до другого. До второго подграфа. А? До второго подграфа. Ну, ізоморфно. Ну, зараз я не люблю. У вас є граф G, у вас є граф H, і треба перевірити, чи існує такий підграф H3 у графі H, чи G буде ізоморфним на цьому H3. Перевірити, а ще краще знайти цей підграф. Чому ця задача складніша за нашу попередню? Тому що там ще потрібно іскати всі ці. Так, тобто якщо її розв'язувати лобовим методом повного перебору, ну, не повний. То тут всі об'єкції треба перевіряти, а тут всі об'єкції, де всі підграфи. А підграфів, ну, кількість підмножини вершин. Ну, взагалі не всі. Не всі. Ні. Ну, у нас же вже є якесь кількість вершин, якесь кількість ребер. З точки зору асимптотичної складності, да. Майже ніякої різниці. Ось. Інша задача — це задача пошуку двох максимальних підграфів, що є ізоморфними в одиночному, називається задача пошуку максимального спільного підграфу. Тобто у вас є граф G, у вас є граф H, треба знайти такий підграф G і такий підграф H, що ці підграфи будуть ізоморфні один одному, а більших підграфів такого виду не буде існувати. Втулю тут слово Макс, щоб не писати, що це таке. Ось. Так ось, якщо для задачі перевірки ізоморфності там ще є якась надія, що її можна розв'язати швидше, ніж повним перебором, то для цих двох задач поки що вважається, що інакше, як повним перебором, в загальному випадку вони розв'язуватись не можуть. Можна питання? Звісно. Поки що це в нас на першому курсі чи взагалі? Ні. Тут розумієш? В теорії складності, ну, теорія складності алгоритмів. Там є така проблема суто філософського характеру. Як довести, що задачу розв'язати легко? Ми наводимо алгоритм, який розв'язує її легко. Так? А як довести, що задачу розв'язати складно? Ну, якщо ви наводите алгоритм, який розв'язує складно, це нічого не доводиться. Тому що, ну, інший алгоритм може розв'язувати і легше. То треба перебрати всі можливі алгоритми, які розв'язують цю задачу, показати, що вони всі складні.
Ну, алгоритмів їх значно більше, ніж задач. Ну, це кількість відображення з двома множинами. Множинами, фактично. Ось. Тому наразі, коли постулюється, що певна задача є складною, це треба читати, як досі не знайдено ефективного алгоритму її розв'язку. І є одна з проблем, ну, до речі, якщо хтось з вас доведе, ну, наведе алгоритм перевірки ізоморфності графу та підграфу, да, ну, одержати $1,000,000 від Інституту Клею. Це одна з проблем тисячоліття, які були сформульовані. Ось. Тобто, бо якщо ви її розв'яжете, ну, наслідки будуть катастрофічними. Ну, дві третини криптографії знищиться автоматично, там ще, ну, ось. Ну, наразі вважається, що... Наразі вважають, ну, більшість математиків, які займаються цією проблематикою, вважають, що ні, ці задачі не мають ефективного розв'язку. Але це неможливо довести. Вони просто не змогли місці. Ніхто не зміг. Але зараз не покажу. Давайте я зараз вам покажу, що ці задачі вони стосуються не лише графіку. Тобто вони насправді мають декілька інтерпретацій в різних розділах математики. Значить, дивіться. Значить, якщо у вас множини вершин певним чином перенумеровані, то у вас довільний ізоморфізм можна розглядати лише як перестановку індексів цих двох множин. Перевіряємо графи на ізоморфність, нам фактично природа цих вершин не важлива. Ми працюємо з індексом. Ну, f1 переходить в u2, ну це означає, що 1 переходить у 2. Все, переставлено. Ось. Відповідно, можна забути взагалі про графи і формулювати задачу перевірки ізоморфності у термінах підстановок, перестановок та суто комбінаторних конфігурацій. Ні. Далі. Транспозиція. Це така спеціальна перестановка, яка переставляє лише два елементи між собою. А всі інші елементи вона не трогає. Це літера Tau, якщо що. Tau – це грецька Т. Але Tau. Тобто в нас існує два числа AB. Вони є різними. І нашу перестановку, яку ми розглядаємо як підстановку, тобто об'єктивне відображення з множини індексів на множини індексів, вона у точці А повертає вам Б, у точці Б вона повертає вам А на всіх інших точках вона нічого не міняє. Ну і ще раз гляну. Діаграма цього відображення.
скажімо, у вас двійка може перейти в трійку, а трійка в двійку, а все інше буде переходити саме в це. А можливо, двійка буде переходити в n, а n в двійку. А все інше знов-таки переходить саме в себе. Так ось, існує фундаментальний результат з абстрактної алгебри, яка розпочнеться наступного семестру, тому я поки що його просто сформулюю, а ви потім згадаєте, що воно так і існує. Або не згадаю. Або не згадаю. Згадаєте, згадаєте. А якщо не згадаєте, то я вам наступного року ще нагадаю. А якщо ми не згадаємо? Вам не нагадаю? Так от, теорема, вона формулюється дуже просто. Якщо у вас є певна перестановка, то її завжди можна представити у вигляді набору послідовних транспозицій. Тобто, довільну перестановку на множині, у нас на множина від 1 до n, завжди можна обчислити, задавши певну послідовність обмінів двох елементів. Тобто в кінці у нас буде пара, яка просто поміняється місцями. Чому в кінці? Завжди. Ну, так. Да. Наприклад, якийсь простий приклад. Ще є у вас 1, 2, 3. Скажімо, перестановка дії устав. Я стверджую, що я можу подати у вигляді двох підстановок, двох транспозицій. Бачу, треба перевірити, щоб я не помилився. По-перше, я оці два елементи поміняю устами. Трійку не поміняю. А по-друге, я ось ці два елементи поміняю місцями, а двійку не поміняю. І дивимось. Одиниця перейшла у двійку, так як треба. Двійка перейшла у трійку, так як треба. Трійка перейшла у одиницю, так як треба. Магія. Більш того, це представлення у послідовності попарних обмінів, воно не однозначне. Тобто існує багато способів подати довільну підстановку у вигляді таких попарних обмінів у вигляді послідовності транспозиції. Тобто це композиція на відношення? Ну так. Ну це є, ну, не відношення, це функціональне відображення. Можна ще раз? Як це воно? Дивіться, це транспозиція. Ага. І це транспозиція. А якщо ти їх поєднаєш, одержиш оце. Ну, якщо ти послідовно виконуєш спочатку це, а потім оце. Ну, позиція відношень. А де працюють в цьому? Хтось має вдачу здасти кулак завчасно. Ось. Так, навіщо я вам це зараз все одно хочу? Значить, що буде відбуватись з матрицею суміжності, якщо я поміняю дві вершини місцями? А що таке матриця суміжності? А що таке матриця? Я буду називати узгодженою перестановкою індексів операцію над матрицею, коли я міняю місцями іти та йоти рядок, а потім іти та йоти стовпчик.
Можно вопрос? А это сложно доказывать теорему? Все, спасибо. Ну, я и зараз там доказываю. И я. Але я знаю, які думати, а ти ні. Але це поки що. Так? Ні, насправді, ну, те доведення, яке я пам'ятаю, значить, воно двохетапне. Ми спочатку виділяємо множину перестановок, через які можна виразити всі перестановки, а потім цю множину перетворюємо у послідовність транспозиції, взагалі, які представляють лише сусідні елементи. Ну, циклічні сусідні. Ну, воно красиве, комбінаторне, але коротке. Я його зараз не скажу. Так. Так ось, узгоджена перестановка. Це коли ми синхронно переставляємо іти та йоти стовпчики та іти та йоти рядки. Якщо ви в множині вершин поміняєте дві вершини місцями, то у вас зміниться індексування і у рядків матриці суміжності, і у стовпчиків матриці суміжності. Відповідно, у матриці відбудеться узгоджена перестановка цих двох індексів у вершин, які ви переставили. Хоч хтось сміливо визначився. Так ось, відповідно, ми маємо теорему. Матрицю суміжності одного графу можна одержати з матриці суміжності іншого графу певною послідовністю узгоджених перестановок. Чому так? Коли ви переставляєте рядки та стовпчики в матрицях суміжності, у вас ребра зберігаються. Так? Тому якщо ви можете оцю матрицю перетворити оцю от шляхом ось цієї узгодженої перестановки, ви просто кажете, ну, будуєте послідовність транспозиції на множині вершин, яка зберігає ребра. І починаєте з множини вершин G, закінчуєте множиною вершин H. Послідовність транспозиції дає вам перестановку, і ви маєте ізоморфізм, тобто перестановку, яка зберігає ребра. А також швидше. Не завжди, але швидше. Ділати ще. Подумай над цими словами. Якщо навпаки, якщо у вас G і H ізоморфні, то у вас існує ізоморфізм, тобто бієкція на вершинах, яка зберігає ребра. Кожна бієкція записується як послідовність транспозиції, а кожна транспозиція – це узгоджена перестановка на матрицю суміжності. Тому якщо у вас є така перестановка, вона задає порядок переходу від однієї матриці до іншої. Зараз буде приклад. Стоп, у нас есть какое-то максимальное значение чеснок, после которого у нас они будут повторяться или нет? N-факториал. Ну, тогда же быстрее. Ну, там еще представляют строки максима, типа... Рыба море. А сколько в тебе есть на объекции? Столько же.
Так что тут суть? Нет, так в том-то прикол, что если я найду, то я остановлюсь. Ну, то есть, если они... А если ты тут знайдешь, когда будешь перестановки прибирать, то ты тоже зачинишься. Так, так, розглянемо два графи. Прості. Вони на вигляд ізоморфні. Вроді. Тому я можу побудувати певну послідовність узгоджених перестановок на матрицях. Яка переводить матрицю одного графу, матрицю іншого графу. Ну, давайте подивимося іншого графу. Це в мене буде граф G, це граф H. Значить, як виглядає матриця суміжності графу G? Ну, перший рядок, диктуйте. 0, 1, 0, 1. Тобто вершина V1 поєднана ребрами з V2 та V4. Тому одиниця, одиниця, 0, 0. Оскільки графи не орієнтовані, то перший стовпчик виглядає так само. Другий стовпчик. Вершина V2 поєднана з V1 та V3. 0, 1, 0. Третій стовпчик. Вершина В3 поєднана лише з В2. Вершина В4 поєднана лише з В1. То матриця суміжності має ось такий вид. Так? Ну і скільки я знаю розв'язок. То спочатку зробимо узгоджену перестановку індексів 2 та 3. Поміняємо другий та третій стовпчик місцями. Ну, ось так. Значить, перший стовпчик залишиться таким, як був. Значить, далі йде четвертий, а, вибачте, третій стовпчик. Потім другий. І потім четвертий. Так, ми ж одновременно міняємо. Якщо ти будеш це робити одночасно, ти помилишся. Ага. Тому далі ми робимо перестановку двох рядків. Другого та третього. Ну, тобто, ось так. Перший рядок залишається. Другий рядок замінюємо на третій. Третій рядок на другий. І четвертий залишається. Як перевірити, що ми правильно виконали узгодження? Так, вона повинна бути симетричною, тому що це знов-таки матриця суміжності певного графу. Лише нумерація вершин. Ну, вона симетрична стається, так? Так. Потім робимо узгоджену перестановку індексів 2 та 4. Так, шпаргалка також каже, що 2 та 4. Спочатку міняємо другий та четвертий стовпчик місцями. Вже другий з цієї, правильно? Так, звісно. Ось тут. Значить, перший переписується без змін. Другий міняємо на четвертий. Третій без змін. І четвертий на другий. Можна питання? Так. А чого саме другий на третій, там другий? Бо я знаю відповідь. А нам як подається? Ну ще раз, якби я знав як, я вже лежав вдома з мішком для грошей, і вони там все ці мільйон доларів сипався і сипався. Наразі це мистецтво. Бо не існує алгоритму, як шукати ці ізоморфізми. Треба сама взяти на розрахунковий, там чіткі алгоритми.
Я хотів включити задачу на перевірку ізоморфності, але це ж треба генератор таких графів малювати, щоб вони були ізоморфні, але були іноді ізоморфні, іноді не ізоморфні. Ні, так теж генератор. Я одні буду. Так. І тепер о, другий та четвертий рядок. Значить, що маємо? Перший рядок без змін. Другий рядок замінюємо на четвертий. Третій рядок без змін. І четвертий рядок на другий. Чи є вона симетрична? Є. Тепер я стверджую, що це буде матриця суміжності графу H. Дивимось. Вершина в U1 поєднана ребрами з U2 та U3. Збігається. У 2 лише з О1. Збігається. У 3 лише з О1. А, ні, О1 та О4. Збігається. І У4 лише з О3. Збігається. О. Тобто, якщо в мене є дві матриці, і я певним чином знаходжу процедуру, яка узгоджено переставляє стовпчик і рядки і одержує одну матрицю з іншої, то я тим самим доводжу, що ці графи ізоморфні. А якщо не знаходжу, то не доводжу. Але я не, при цьому я не довожу, що графи не є ізоморфними. Тому що я просто не знайшов. А ви це на... як знайшли? Приблизно ось так. Ну, а як все? Ну, поперебрав щось. Ні, насправді дивіться, в тебе є дві вершини степені 1, дві вершини степені 2. Так? Оскільки ізоморфізм повинен зберігати степені, то вершина степені 1 повинна перейти лише у вершину степені 1. А вершина степені 2 лише у вершину степені 2. Тобто замість того, щоб перевіряти всі 4 факторіал можливих перестановок, 24, о боже. Ну, мені потрібно перебрати лише 2 на 2, 4 варіанти. І більш того, з цих 4 варіантів 2 дадуть мені ізоморфізм. Ну, тому що в мене може В4 перейти У4, а О1 при цьому В3. Це один можливий варіант, так? А може В4 перейти У2, а В1 при цьому В1. Може. Тобто воно ще може ось так перегорнутися. Це також буде ізоморфний граф. Ось. Не дивись ти на мене так. Я ніде не казав, що ізоморфізм, він унікальний. Якщо є два ізоморфні графи, ну, там може бути певна кількість цих ізоморфізмів. Так. Ням? Добре. Тоді перерва. Скажіть, яку руку хотіли сказати?